коли ми говоримо про український бізнес, треба розуміти, що він знаходиться в зовсім інших умовах, ніж, скажімо, бізнес глобальний. Хоча ми говоримо про глобалізацію, виходи на зовнішні ринки, про прийняття найкращих практик, але над українським бізнесом дуже часто тяжіє ця спадщина, по-перше, Радянського Союзу і тих взаємовідносин, які були тоді, а по-друге, спадщина цього, як ми інколи це називаємо, епоха первинного накопичення капіталу 90-х років. Так? Тобто, коли дуже важко було відповідати на запитання, як я заробив свій перший мільйон. Так? Ця спадщина натяжіє над бізнесом в той спосіб, що, знову ж таки, виникає оця проблема довіри і проблема авторитетів. Так? Тобто, коли ми говоримо, що треба поводитися етично в бізнесі по відношенню до своїх працівників чи по відношенню до клієнта, до суспільства, інколи це трактується зовсім не так, як, скажімо, це може відбуватися в західному способі ведення бізнесу. Тобто ми тут теж через цю кризу недовіри ми маємо інколи трошечки спотворене уявлення і про корпоративну соціальну відповідальність, і про взаємодію в суспільстві. Отже, перша проблема бізнесу, зокрема українського бізнесу, є брак здорової комунікації, як з працівниками, так і назовні. Я довший час працював як піар-менеджер, людина, яка займалася зовнішніми зв'язками. Я десь відчув це на собі, наскільки це складно бути відвертим, намагатися не лукавити, а говорити це все так, як є, говорити правду. Інколи суспільство не потребує правди. І тут питання, чи ми повинні мімікрувати, чи ми повинні говорити правду. В бізнесі немає однозначної відповіді на це, тому що коли в бізнесі власник, акціонер чи топ-менеджер приймає рішення, він приймає рішення не лише з огляду на свої якісь моральні упередження, переконання, він приймає ще рішення з огляду теж на відповідальність, яка є на ньому. Відповідальність за компанію, за працівників, за власників, за ринок і так далі. Тому я думаю, що нам потрібно знову ж таки вчитися комунікувати. Доведено багатьма дослідженнями у бізнес-середовищі, що ефективно налагоджена комунікація завжди веде до успіху компанії, завжди веде до покращення результатів. По-перше, це допомагає розкриватися працівникам, допомагає краще встановлювати цілі, допомагає краще розуміти одне одного, проблеми, потреби. А по-друге, це допомагає компанії і бізнесу доносити свої ідеї, свої цінності до ширшого загалу. Що для цього потрібно? Для цього, знову ж таки, потрібно довіряти. Потрібно довіряти тим фахівцям, які вміють це робити. Інколи ми теж маємо проблему в бізнесі, коли все зациклюється на власнику або на керівникові, який вважає, що він вміє все, він знає все, тільки він є цією людиною, яка повинна приймати відповідальні рішення. Інколи це правда, а інколи це є не так, особливо якщо топ-менеджеру чи власнику бракує відповідних знань в якійсь ділянці. Тут, знову ж таки, випливає потреба вміти делегувати, вміти довіряти, вміти залучати правильних людей і ставити правильні цілі. Більше того, я хочу донести думку, що в довготерміновій перспективі етична поведінка бізнесу, вона є виграшна. Вона приводить до набагато кращих результатів, ніж поведінка неетична, поведінка, яка не відповідає якимось певним стандартам чи очікуванням. Чому? Тому що відбувається залучення всіх зацікавлених у цей бізнес чи в ідею цього бізнесу. Ну, скажімо, чому став успішним, наприклад, Google чи Facebook, чи інші великі тех-гіганти? Вони правильно комунікували цінність того, що вони роблять. Більше того, інколи вони навіть, можливо, перебільшували, так? Але вони це робили, вони доносили цю ідею, вони цією ідеєю запалювали інших, і люди їм довіряли, люди їм вірили. Тому правильна комунікація в бізнесі, вона є такою важливою запорукою нашого успіху. Правильна комунікація, друге, правильне делегування. Коли я не вмію комунікувати як власник бізнесу, то я повинен знайти того, хто вміє, хто може переконати, хто може налагодити ці процеси в моїй компанії чи моєму, нехай навіть невеликому сімейному бізнесу. Тому я вважаю, що коли ми говоримо про етику бізнесу, ми говоримо передусім про етику комунікації. Думати не боляче, вірити не страшно.